Сьогодні у випуску. Аварійні і погодинні. На Кіровоградщині електропостачання вимикають на понад 4 години. Енергетики з Кіровоградської області відновлюють електропостачання у звільнених від російської окупації селах Херсонщини. Під домашнім арештом 2 місяці буде обвинувачений у вбивстві кропивничанин. Кримінальне провадження в цій справі розпочали 6 років тому. У Кіровоградській області без електропостачання залишаються 214 тисяч споживачів у 415 населених пунктах. Це майже половина від загальної кількості. Це інформація від речниці підприємства «Кіровоградобленерго» Олени Данильченко. Дані протягом дня змінюються залежно від дефіциту електроенергії. Ситуація в об'єднаній енергетичній системі із-за дефіциту потужності залишається вкрай складною. Енергетики роблять все можливе для стабілізації системи. Станом на 7 грудня по Кіровоградській області введені в дію графіки аварійних відключень, які, на жаль, накладаються на вже введені графіки погодинних відключень. Внаслідок чого одні й ті приєднання вимикаються по декілька разів та на термін більше, ніж 4 години. Доведений НЕК «Укренерголіміт» на Кіровоградську область складає 239 МВт. Примусове обмеження – 136 МВт. Критична інфраструктура, ми забезпечимо світлом електроенергії. Це подружжя Людмила і Володимир Ковалі, села Доріївка Олександрійського району. Тримають господарство. До того, як почали відключати електропостачання, зробили запаси продуктів. Зберігають у морозильній камері, показує жінка. Зараз світло є, вона відкриває. Ми навіть і квасою морозимо. Оце кров'янка, оце все м'ясо. Зарізали порося. Порізали качки. Всякі ці фрукти, там, вишні, малина, клубніка. Каже, в умовах відключення електроенергії морозилку більше не поповнюють. Дбають, аби не зіпсувалось те, що є. Це скільки не було? 2 дні світу не було? 2 чи 3? Просто не треба відкривати і все. Нічого не викинули. Якщо електропостачання вимикатимуть надовго, має план, що робити з харчами. У нас є автоклав, ми на тушонку переробимо, а іначе виходу не буде. І все. Село не газифіковане. Для обігріву будинку використовують дрова. Оце вкидаю оці чурбачки. Це на день. Такі тонкі. А то такі беру. Відкрив ось оцю. І вкидаю. На день я вкину пару штук. Воно горить собі. Температура тут виставлена 50. А 3 такі вкидаю на ніч. Духовку мають електричну. Через те, що електропостачання вимикають часто, каже, пекти не встигає. Кожен тиждень були або пиріжки. Тепер не можна часто пекти, бо 2 на 2, поки замісиш, поки те, воно не, ну, може другий раз не вийтися. Відколи почали виключати світ, мені разу не пекли хліба, бо хліб печеться 3 години. Задати програму і 3 години. Ну, а світ так не буває, щоб 3 години горів. 2 дні, як не було світу, то вода день ще бігла у нас, ще день і вода була. А тоді не було, ну ми, як сказати, запаслися. То відра, то тепло набирали, і так нам хватило, поки не включився світ. А зараз вода є? Зараз вода є. Для освітлення кімнати використовують акумулятор. Дуже просто, акумулятор і провода від лампочок до акумулятора. Із машини. Машина не їздить, бензину нема. Поки не сяде, мить і тиждень, і 2. Ще запаслись свічками та ліхтарями. Ось такі ось у нас є. Ось такі свічки. Погоріло, це відрізали. Далі тут горить, а там, як хочемо поїсти чи що там, включаємо світло. І той у нас фонарик. Фонарик. Ніколи ми такого не думали, і ще ми ніколи не могли подумати, що на нас Росія може напасти. Все можна пережити, і світло можна пережити, і все. Одної війни не можна пережити. Оцих проклятих орків тих. Скарг щодо відсутності електроенергії від жителів не отримував. Люди готові терпіти незручності, каже староста Руслан Яцина. У цих дров'яні котли, вони з теплом проблем немає. І світлом виходять хто як може. Хто палить свічку, хто ліхтарика, хто знімає акумулятори з автомобіля, поробили допоміжні електропроводки і освітлюють помешкання. Взагалі в селі люди налаштовані на перемогу. В селі живуть майже 1000 людей. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Олег Попов на два дні приїхав додому з Херсонщини. Там разом з іншими працівниками підприємства «Кіровоградобленерго» відновлюють електропостачання. Роблять це з жовтня у звільнених від російської армії селах. Розпочали з села Нова Калуга, де працювали по 11 годин на день. Поселили нас. Першу ж ніч було два прильоти. Це нас як привітали русські. Казали, що це С-300. Десь воронка була порядка 7 метрів глибини і в діаметрі, може, метрів 15-20. Перві дві неділі, то там же лінія фронту була, десь я примірно дивився по карті, 13 кілометрів русня була вже. То ми чули, звісно, і взриви, і над головами ракети літали. Дві бригади, виходить, із Олександрія, служба ліній, і Добровільчковка, служба ліній. Ну і я один з Долинської. За дві неділі возобновили Калуга – Біла Криниця і Біла Криниця – Колос. Розповідає, у селі Мала Олександрівка врятували чоловіка, який помирав від крововтрати. Він наступив на російську розтяжку у лісі. Перед тим, що я скажу, що перед тим, як робити, нам допомагають сапери. Заміновано там, вже далі туди, там вже, як їх назвати ще, наших братів. Нам сказали, коли ці ж сапери, коли хтось підірветься, не дай Бог, то до нього не бігти, тому що гарантія, що там може бути щось рядом. Ну а як чоловік підірвався, так кличе на допомогу. Ну ми там із хлопцями з Олександрії в чотирьох, взяли турнікет та й пішли ж по слідах мотороллера. Найшли його, він лежав, нога подроблена вся була. Кров, звісно, хлеще добре. І турнікет наложили, зробили. Погрузили на мотороллер. Та й приїхали потім воєнні, приїхали. Ми вивезли його із лісу. Приїхали воєнні і забрали його. У селах, де працював Олег Попов, 8 місяців не було електроенергії та зв'язку. Показує на світлині підстанцію в селі Білоусове, що не підлягає відновленню. Відстань до підстанції, може, кілометра 4-5. Отак, де откуда вони стріляли. Вони стояли і стріляли оттуда. Ми її зашунтірували, виходить, мимо неї. До колос ми не запитували, переставили перемичку на лінію колос Великоолександрівки. Населення вони запитають, казали, із Нової Олександрівки 10 кВт туди проведуть. Руїни, що може бути після них залишиться? Як вони пожили, кинули, чи що вони там кинули, якусь запалювану суміш, що згоріло все всередині. І комп'ютера, і всі документи, все, що було в РЕСі. Нині, крім Олега Попова, на Херсонщині працюють 12 енергетиків з Кіровоградщини. А їздити ще туди дуже довго, мабуть, треба, тому що руйнувань дуже багато. Ми около 10 кілометрів дрота тільки поставили. Цього тижня бригада енергетиків з Кіровоградської області працює на правобережній Херсонщині. Ірина Полулях, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький. Кожен день, утром. Встану, молюся Богу, помолюся Богу, перехрестю його, пожелаю доброго дня і цілий день, і так само спокійної ночі. Ольга Ружененко чекає 20-річного сина Олексія з полону. Торік він почав строкову службу у Збройних силах України. За декілька місяців до повномасштабної війни був на навчаннях у Херсонській області. Там у перший день вторгнення потрапив у полон. Чужий номер. Позвонив нам, і кажуть, що ваш син знаходиться у нас, ви не переживайте, по російській мові, на російській мові він нам каже, ваш син знаходиться у нас, ви не переживайте. Він через неділю, півтори, чим через більше як 10 днів, хай через 15 днів він буде вдома. А я зразу, я кажу, він у полоні. Так, да, він у нас. Він знаходиться
у Джанкої. Потім мені дали трубочку, йому дали трубочку, звісно, він поговорив. Він мені сказав, ма, не переживай, все буде хорошо. Але я кругом і в координаційному штабі була, і кругом, як я кажу, була. Ну, ніхто нічого. Чекайте, чекайте. Оце слово «чекайте», розумієте? Воно так, оце слово це убиває. Каже, син мріяв бути військовим, хоча у родині військових немає. У його таке було бажання, і він стремився до цього. Ну, не поступив він в училище, звісно, не вийшло, хоча йому прислали запрошення у Харків, у льотне. Але він туди щось не схотів у льотне. Хотів в піхоті бути. От, кажу, для чого воно тобі треба, піхота це? Ні, я кажу, в піхоті хочу. Говорить, син любить займатися спортом, а у школу за 2 кілометри ходив пішки, не хотів їздити автобусом. Рожененко Олексій навчався в нашій школі з 2009 по 2020 рік. Ось його парта. Тут він навчався із 5 класу по 11. Я була його класним керівником. І тут Альоша нашій просидів всі 7 років. Альоша був дуже дружелюбним, в нього дуже було багато друзів. І веселий був такий, почуття гумору у нього дуже розвинене. Але разом із тим він був дуже серйозним. Дуже поважав учителів, поважав старших. От якийсь був хлопець, ну не по роках, і серйозний теж. Це в класі була надія і опора. Каже, відтоді, як дізналась, що Олексій у полоні, хвилюється за нього, бо учні для неї як рідні діти. У нас, ви бачите, школа невеличка, класи невеличкі, ми тут, ну, як одна сім'я. Наші учні – це як наші діти. Нас тривожить їхня доля. Коли добре в них усе, ми теж щасливі. Коли щось погано, ми теж сумуємо разом із батьками. Батьки Олексія найбільше мріють побачити прізвище сина у наступному списку на обмін полоненими. Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина. У Ленінському суді Кропивницького відбулось засідання у справі про вбивство біля нічного клубу. Обвинувачений Арсен Мартиросян. Його затримали 4 роки тому. 2 роки він переховувався. За даними прокурора Віталія Леуса, підозрюваний вистрілив у 2 чоловіків. Вони отримали поранення, один помер у лікарні. 21 вересня Ленінський суд продовжив обвинуваченому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Захист подав апеляцію. На сьогоднішній день колегією апеляційного суду змінено було запобіжний захід на домашній арешт із застосуванням електронних засобів контролю. На сьогоднішній день підстав для зміни запобіжного заходу відношення даного обвинуваченого немає. Це рішення оскарженню не підлягає, пояснює прокурор. Просив суд покласти на обвинуваченого такі обов'язки. Який залишився, вони просили продовжити строк дії на 2 місяці із застосуванням електронного засобу контролю, оскільки вважаю, що даний засіб до цього обвинувачення застосований, і покласти на нього відповідні обов'язки заборони цілодобово залишати місце постійного проживання. Адвокат не проти такого запобіжного. Каже, його підзахисний поїхав з міста, бо отримував погрози. Мартиросян після вчинення злочину отримав погрози, в зв'язку з чим був вимушений покинути місто Кропивницьке. Після того, як це було залагоджено і він дізнався, що таких погроз вже не існує, він особисто, добровільно прийшов і з'явився до органу досудового розслідування. Готовий нести відповідальність за вчинене ним, щоб всі це розуміли. Мама загиблого Галина Лавейкіна говорить, хоче домогтись справедливого покарання. Ми хочемо, щоб було продовжено тримання під вартою. Він втік із місця злочину і перебував десь 2 роки, ховався. Мені дитину ніхто не верне. І ще так склалося, що вони з моїм сином, Мартиросян і мій син, вони однолітки. І то є, він ходить, живе, а моєї дитини просто немає. Яке має право отака людина, як він, ходить по вулицях з пістолетом і просто стрілять усіх, кому йому захочеться. Підозрюваний Арсен Мартиросян на питання, чи визнає провину, відповідати відмовився. Клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу у виді домашнього арешту задовільнити. Продовжити запобіжний захід у виді домашнього арешту з приміненням засобу електронного контролю строком на 2 місяці. Ну, рішення очевидне суду, що прокурор прохав та й задовольнили, ми не заперечували. До справи, як ми ставимося, я ще з самого початку казав, що ми вину визнаємо. Хочемо розібратися в ситуації цій, і щоб всі розуміли, що це трагедія для кожного із учасника цієї справи. Є моменти, з якими ми не згодні, але це наша правова позиція, яку я не можу вам озвучити. У разі доведення вини підозрюваному загрожує від 10 до 15 років ув'язнення. Олена Жакалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.